У річці Десні у Чернігові зафіксували плями органічного бруду, який рухається на глибшій частині річки та осідає на дні. Таку інформацію оприлюднило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Вода на підході до Чернігова темніша, має неприємний запах. Протягом останньої доби на ділянці Десни перед Черніговим здійснюються заходи з насичення киснем поверхневою водою, інформують у Міндовкіллі. Нагадаю, всередині серпня у воді річки Сейм, яка протікає у Курській області Росії, були зафіксовані невідомі отруйні органічні речовини. І вже до кінця місяця Держагенція з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм зафіксувала у Сеймі та Десні на Сумщині і Чернігівщині темний колір води, запах гнилі, аміаку, мертву рибу, зокрема поблизу Батурина. За вказаним фактом було відкрите кримінальне провадження, а рибоохоронні патрулі тоді утилізували мертву рибу.